Участь у програмі взяли четверо митців. Рената Пінтерова приїхала зі Словаччини. Каже, її проект складається із двох частин. Я мала справу з двома темами, тобто зв'язок між природою і технологіями. Технології відображають чоловіче начало, мужність, військову силу та енергію, які поєднуються зі свого роду природними, духовними елементами, які символізують жіночність. Тобто це взаємозв'язок. На цих принтах зображені мої перші креслення, які я намалювала тушшю, після чого я їх трансформувала у 3D-формат і надрукувала. І також мої керамічні вироби візуально пов'язані з тим, що зображено на малюнках. Євгенія Антонова, художниця із Києва, розповідає, в якому напрямку працювала в резиденції впродовж місяця. На цій резиденції я працювала над проєктом, який називається «Лінії розмежування». Він присвячений людям, яких змусили покинути свої дома після Другої світової війни та їх виселяли з Польщі. На жаль, історія продовжується, і зараз також люди вимушені, їх змушують покидати свої дома. Але я розповідаю цю історію не за допомогою фігуративного мистецтва, а за допомогою безпредметного. Координаторка резиденції Людмила Нечай каже, цього літа це вже друга міжнародна програма. Це у нас називається обмінна програма. Це означає, що взамін на те, що в нас митці приїжджають з Словаччини, з Німеччини, ми відправляємо українських митців в Словаччину, Німеччину також в резиденції. Наші резиденти всі, з якої б країни вони не приїжджали, вони всі працюють на контексті, в який вони потрапляють, тобто в селі Травневому. У нас є кілька різних тем, з якими працюють митці, залежно від того, що їх більше цікавить. Одна із тем – це в нас є переселення, тому що село Травневе – це переселенці із Польщі. Інша тема – це в нас, знову ж таки, поля, це якась така більше природня тема про природу, так, про якісь трансформації і як люди себе відчувають в зовсім інших умовах. Вони переважно всі з великих міст. Знову ж таки, є тема, яку люблять зачіпати наші митці, це також тема свободи і гідності, тому що наша резиденція саме присвячена Герою Небесної Сотні. Триватиме виставка до 11 вересня, вхід вільний. Анастасія Чечко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.